159 на старті. Легендарний лончинг 250. І почала навчання в школі мотошколі Єлорайд. І кажуть, ти знаєш про Джимхану. Звісно, як же сума там могла дізнатися про Джимхану? Може, тому що там половина джимханістів працює, дійсно, де. І почали навчання, і в окремому моменті ще не приймали участь. Тому цікаво пробувати цю школу. Ну що ж, рівень дуже класний, Анастасія. Це була прискорена в натурі. Чотири класи, вербування після натурі. Раз. Перекладочка, повісила стрілки, причому попросила привернула і перекладала. Це вже не просто стрілки. Ну, він там соплені інше. Як по-хорошому. Я думаю, що Коля, так, а то Діма прибавили свої руки. Тут я не знаю, це точно. Діма, твої просто справа. Ну, Коля вже так. Коля вже так, що ти вже пам'ятали, що наш один з архітекторичних спецтворів, вже діло початку на всіх майданчиках. Так, ось там на всі сторони, приїхали через на всі сторони, стрічко жартується до дні. А тут ось, що буде на тих, що він посліва, записує результати, і він стадіо, і він результати, і він до повного процесу. Тобто, тих сторони, що жартує на всі сторони, передає свої результати, Ранер 8, 156.